Сьогодні у нас така нестабільна погода, іде невеличкий дощ, але дуже приємно, що сьогодні ми можемо тут відкрити дуже цікаву подію. Це фестиваль «День Японії», який організував Український японський центр. Насолоджуйтесь японською культурою сьогодні до самого вечора. Трійці світових лідерів Сумо. За роки існування було виконано 14 заслужених майстрів спорту України. Всем огромное спасибо за то, что вы... Я могу превратиться. Превратиться, значит, выставить фигуру вот той самой красной стороной, которая здесь. Какими сладостями любезно предоставлены нам школой в Уросенке, филиалом которого мы являемся представителями. И наш сенсей сегодня прогревается и чашка, ну как вы знаете, да, как заварить чай, всегда прогревается чайник. Прогревается, кто бариста и работает, или кто пил в кафе чай, знает, что через кофейные чашечки прогреваются. Шановні друзі, поки готуються тамі, техніка.